Міністерство інфраструктури з профільними держорганами запускає на автомобільних пунктах пропуску проект «Електронна черга перетину кордону», покликаний зменшити затори. Про це повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури. Система дозволятиме перевізникам попередньо записатись і приїхати на пункт пропуску в заздалегідь призначений час. Перевізник може самостійно обирати місце очікування, а система автоматично сповіщатиме, коли потрібно під'їжджати до пункту пропуску. Зареєструватись в її черзі можна буде через спеціальний сайт «Електронна черга перетину кордону». Запрацює він уже у жовтні. Згодом розробники створять спеціальний додаток, функціонал якого буде постійно розширюватися.